Відходи на Нівець. Восьмикласниця Анастасія намагається скоротити використання сміття у своєму житті. Не покупати лишні речі, тому що нас підштовхують акції. Я викидаю мусор в спеціальні контейнери для стекла, для пластика і так далі. Тож, аби заохотити більше людей до розумного використання речей, Анастасія разом із подругами та вчителькою географії взяли участь у конкурсі «Арт-фантазія» від Зеленого центру «Метінвест». Вони створили експонат із непотрібних матеріалів у вигляді планети. За основу брали дослідження американської екоактивістки Беа Джонсон. Ось вона написала книгу про те, що можна зробити всього 5 кроків для того, щоб наше життя було позбавлене повністю сміття. Дівчата дуже зацікавилися. Ось особливо їх зацікавив третій крок, там, де можна було дати старим речам друге життя. Саме планета, показати, що планета може поєднувати в собі не сміття, а поняття вторинної сировини. Дівчата представили свій проєкт і запропонували гостям та організаторам долучитися до майстер-класу. Всім роздали підручні матеріали та дали можливість власноруч зробити ялинкову іграшку. Спробувала створити арт-об'єкт і я. Декілька хвилин і янгол готовий. Свого янгола я повісила на офісну ялинку, а десяток таких іграшок замінить цілий набір новорічних прикрас. Заощадить ваші кошти та зменшить вплив на екологію. Проєкт учнів 47-ї школи посів призове місце. Дівчат нагородили грамотою та стереосистемою. Ми дуже раді, що ми змогли виграти. Емоції дуже зашкалюють і ми дуже благодарні за участь, за приз, за перемогу. Арт-фантазія об'єднала 7 шкіл. Автори найбільш цікавих виробів отримали корисні подарунки. Мета конкурсу – навчити юних маріупольців економно використовувати ресурси. Крім того, напередодні новорічних свят громадська спілка «Зелений центр Метінвест» запрошує дітей долучитися до інших святкових змагань. Дітей письмо Святому Ніколаю, це і екоігрушка, це вже традиційні конкурси, які «Зелений Росток» проводить вже багато років. І дуже неприємно відмітити, що 47-я школа – це одна з тих школ, яка перша вступила в діяльність екологічної образовательної програми «Зелений Росток». Ну і, відповідно, от сьогодні отримують награди. Це дуже приємно. Анна Мальцева, Володимир Безоблюков, Ілля Літвінчук. Телеканал «Донбас».